Повернення у ГУЛАГ. Для чого на Росії взялися відроджувати трудові табори? Спарта по-кремлівськи. Покарання як в армії, незабаром і в школах. Рублівка вже не та. Як шикарно живуть росіяни. Без газу і гарячої води. Міст, що втомився? Ні, не кримський, а поки башкирський. І карма в дії. Як природа очищує землю на Росії? Про ці та інші новини з Багнюк дивіться далі. Батіг замість пряника. Один із чиновників Московської міської думи Валерій Дорогін запропонував повернути у школи на Росії тілесні покарання. Мовляв, без тусанів не знають учні, що таке добре, а що ні. А тому і мають пізнавати усе через спину. Система має бути зовсім як в армії, покарання і заохочення. Утім, чим заохочуватимуть, горе-чиновник не уточнив. А от на Уралі одна із вчительок не стала чекати на схвалення такої пропозиції. І пенделями розігнала бійку своїх учнів та потягла їх до учительської. Ось вона, Спарта по-російськи. Назад у ГУЛАГ. На Росії пропонують повернути трудові табори. Бо на будівництві нині нестача робочої сили. Ну, колеги, ну чому ви смієтесь, якщо на стройці немає бетонщиків, арматурщиків, сварщиків, електриків? Не вистачає. А що таке? Де всі поділися? Невже воювати проти України забрали? А людей, маса людей, які просто не хочуть працювати і користуються от державною підтримкою, ну вони просто, ну, значить, извините, ну, тунеядці, вони... Ну, нічого, потерпіть ще трохи, вам же не звикати ж, правда? Скоро повернуться дармоїди, але у чорних пакетах. СВО поза планом? Росіяни почали влаштовувати самоспалення, аби не йти на війну. Так, у Санкт-Петербурзі підпалив себе 24-річний житель Красноярська. І не де-інде, а на ганку військомату. Хлопець начебто давно перебував у пригніченому стані, напевно, боявся, що заберуть на м'ясо. Від отриманих опіків чоловіка врятувати не вдалося, але це для Путіна, напевно, не новина. Плівати я хотів. Тоді, як на Росії, вже мобілізують навіть птахів. Липецький зоопарк передав на фронт павичів. Аби вони, цитую, підтримували бойовий дух. Серйозно? Агов, захисники тварин, а ви що скажете? Хотим виразити огромную благодарность за предоставленную вам гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение. Цікаво, а чи довго вони на них дивитимуться? Бо ж гуманітарна допомога – це зовсім про інше. Карма в дії. Повінь на Росії продовжує набирати обертів. Жителі Тюменської області вишукувалися в черги, щоб встигнути запастися надувними нарукавниками, жилетами та кругами. А все через те, що рівень води у тамтешній річці Ішим досяг історичного максимуму – майже 1.5 метра. І от такий наземний коридор утворився. До моря. Небесна кара та й годі. Але що робити із хібарами? Нині думають жителі затопленого Орська. Бо ж будівлі зроблені із гівна, вибачте, глини і палок. І що з цим робити? Переїжджати. Подалі. Від Росії. І якнайшвидше. Інакше... Карма наздожене. Вогні нічної Бурятії. Вслід за потопами Росію знайшло інше лихо – масштабні лісові пожежі. Вони вже вирують в Улан-Удэ, вогонь буквально випалює місто. Влада регіону заявила про евакуацію населення, утім, пожежників відправляти не поспішає. Певно, нема кого, бо всі на передовій. Отакий вітер. Отак горить. Додати і нам нема чого. К
крім того, що палає яскраво. На заздрість Європі і США. Росіяни живуть наче в раю. Відеоролик із такими захопленими вигуками записала одна із жительок. Примітно, що жінка стоїть на березі брудної річки та ще й поблизу якихось руїн, але очевидно її це влаштовує. Бо ж вихваляється, що жити без гарячої води, газу і взагалі у польових умовах – це ну просто шикарно. Кама рядом, ключик, пожалуйста, якщо не стало води, за ключиком пішов. Все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место. Але може вона і не знає, як насправді має виглядати нормальне житло. По російському телевізору, певно, такого не показують. Міст теж втомився. У Башкирії шляхопровід пішов під воду. Цікаво, що зміцнили його місяць тому. Принаймні, про це голосно заявляли місцеві чиновники. Але він все одно не витримав. І з таким підходом мостопад на Росії, напевно, не зупиниться. Може, і Кримський міст на окупованому півострові теж невдовзі втомиться. Побачимо. Втеча з Шоушенка. У російському окупаційному війську прямо таки стає модним дезертирство. Так, 8-ма загальновійськова армія РФ не дорахувалася близько 20 тисяч своїх новоспечених мобіків. Це дані української розвідки. Своїх вояк ця армія залучає до боїв на сході України. Орієнтовно 10 тисяч з них призвані Москвою через мобілізацію, решта – контрактники. А що? Воно й зрозуміло, ковбаса та спальний мішок навряд чи врятують від обстрілів. Та й судячи з цього фото, самі солдатики не дуже то і в захваті від такого щедрого спорядження. А тому і тікають. От така вона – не друга армія світу. Ви мене розсмішили. Гучно і влучно. Вночі 1 травня із Днем праці добрі ударні дрони привітали російську Рязань. Влучання точно в ціль. Так, саме по Рязанському нафтосховищу, паливо з якого використовують на потреби російської армії. А поки тамтешні жителі продовжують курити необережно, на Росії почалися проблеми із паливом. Бо ж запаси начебто скінчилися. Принаймні, про це пише американське видання «Політіко». Вартість бензину вже сягнула 6-місячного максимуму, він подорожчав аж на 20%. Ну, що сказати, каністри і черги незабаром на кожній заправці ворожої країни. З болота вийшла, у болото і повертається. Столиця країни-агресорки повторює долю сумнозвісного крейсера «Москва», який пішов на годівлю рибам у 22-му завдяки запрошенню ракет українського «Нептуна». Москва, та що столиця, тепер теж тоне. Міста дісталась велика вода, повінь настільки велика, що автомобілі там буквально попливли. Жесть. Що цікаво, самі росіяни не засмучуються, навпаки, кажуть, тепер у них своя Венеція. Ну а чом і ні? Справжню ж не пускають, то хоч у Москві поплавають. Де? Грошей немає, але ви тримайтеся. Співробітників Уральської лісоохорони попросили на вихід після скарг про маленьку зарплату, відсутність харчування та спеціального робочого одягу. А що, вам ще й заробляти хотілося? Пробув на пожарах кілька днів, ми лише відбиваємо прожиточний мінімум і нічого не заробляємо зверху. За таку оплату труда нереально забезпечити організацію новими кадрами. А тепер що? В мобіки і на фронт? Секрету вам скажу. Да. Із речами на вихід. На Ставропільщині, в російському місті Невинномиськ, місцеві жителі вийшли до свого під'їзду з фотографіями Путіна та іконами. Навіщо, запитаєте ви, на що би той, як і святі, вплинув на губернатора їхнього краю? Бо ж він виселяє людей із аварійного будинку, причому просто так, без компенсацій.
сообщаем вам о возможной противозаконной преступной деятельности губернатора Ставропольского края Владимира Владимирова, возможно, работающего в сговоре с внутренними врагами, иноагентами, по указанию руководства зарубежных антироссийских центров в интересах спецслужб Украины и стран НАТО, которые нацелены на дискредитацию действующей власти и дестабилизацию общественно-политической обстановки в РФ. Так, со своим холодным сердцем губернатор Ставропольского края Владимир выгоняет нас, ветеранов труда, инвалидов, детей войны, на улицу с малолетними детьми. Не оставайтесь в стороне, помогите нам. Чи спрацює ця маніпуляція? Та навряд. Ну, по-перше, як ці глибинні люди не розуміють, що всі антиросійські центри знаходяться саме на Росії? Ну, а по-друге, яке взагалі Путіну до того діло? У нього є справи важливіші. Нічна зрада. Комунальники у Новосибірську вирішили, неочікувано навіть для самих себе, підтримати Україну. Вночі вони розфарбували так звані перебріки у синьо-жовтий колір. Місцеві чиновники, як і жителі, на ранок не на жарт нажахалися. Невже Україна вже тут? Тепер думають, що робити із горе-художниками, звільняти чи зрозуміти їх і вибачити. А от за жовто-блакитні кольори на своєму волосі один із жителів Москви дістав покарання. Хлопця побили на вулиці і відібрали телефон, постраждалий звернувся до поліції, але там заяву назвали непереконливою і звинуватили його у дискредитації окупаційної армії. А щоб більше не скаржився, одразу ж вручили повістку до військкомату. Молодший Дон-Дон пішов навчати. Глава Чечні Рамзан Кадиров призначив свого 16-річного сина Адама куратором російського університету спецназу імені не кого там небудь, а Путіна. Хоча Кадиров молодший, до слова, ще навіть школу не закінчив. Ну, придурки, ні? Користувачі соцмереж одразу ж почали коментувати це скандальне призначення, мовляв, клоунада продовжується, або треба б ще когось новонародженого з клану Кадирових призначити. Адам Кадиров завдяки батьку вже є героєм Чечні, начальником його охорони і куратором батальйону шейха Мансура. І всі ці плюшки посипалися на нього після того, як він у СІЗО побив обвинуваченого у спаленні Корану. Судячи з усього, батько сином пишається, бо вже надав йому близько десятка орденів і медалей. А після того випадку Дон-Дон ще й додав, побив і правильно зробив. Таке може бути тільки на Росії. Здали дрона на метал. У Тамбовській області роми у такий спосіб вирішили підзаробити. Принесли на металобрухт російський розвідувальний дрон «Орлан», запевняли, що це не потріб і вони знайшли його у лісі, але замість грошей на них чекали правоохоронці. Їх викликали робітники пункту прийому. Із вагнерівця у викладачі. Людина, яка закликала дітей до самогубства, тепер викладає їм у школі. На Росії СВОшник, який воював в Україні, тепер читає лекції про патріотизм в одній із підмосковних шкіл. Чоловік має доволі цікаву таку собі біографію. Раніше він відсидів у в'язниці за те, що вербував підлітків до популярної на арефії гри «Синій кит». Її кінцевим підсумком є доведення гравця до самогубства. Але керівництво школи цей факт, очевидно, не за вадив його працевлаштувати, а відтак тепер вагнерівець закликає дітей вступати до лав путінських найманців. Що, по суті, теж дорівнює самогубству. Тобто, його гра у синього кита триває. Хочеш приїхати – присягай у любові до Росії. Депутати ворожої Держдуми хочуть, щоб при в'їзді на Росію іноземці письмово підтверджували, що вони поважають традиційні духовні цінності. А ми ж нагадаємо, що саме Росія заборонила одностатеві шлюби і так звану пропаганду нетрадиційних сексуальних стосунків серед неповнолітніх. Цікаво, а як там Путін відреагував на пісню свого підлабузника-шамана? ЛГБТ-пари сприйняли її не як пісню про війну, а якось по-своєму. Прости, Господи, не ведаю, що творять. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із Багнюк. Па-па!